Напевне, у кожного в нас в житті траплялися цікаві історії, якими хотілося б поділитися. Про історію створення гімну інженерно-фізичного факультету Київського політехнічного інституту розповів нам наш земляк, педагог, співак, композитор і просто талановита людина Валерій Олексійович Червоненко. Ішов далекий 1972 рік. Я був студентом металургійного факультету Київського політехнічного інституту, а також учасником капели бандуристів КПІ, яка входила до складу Державної академічної капели бандуристів України, пригадує Валерій Червоненко. 30 грудня 1972 року я став учасником урядового концерту в Палаці Україна до 50-річчя створення СРСР. Після концерту здавав залікову сесію і здав все, крім німецької мови, бо викладачка вважала, що в мене баварський акцент, іронізує розповідач. І задала мені аж 28 тем до вивчення. Ну, звичайно ж, за короткий термін я їх здати не міг і пішов до деканату по вирішенню свого питання. Через прочинені двері почув золоті слова декана. «Якщо він поет, то пускай іде в консерваторію. Нам такі інженери не нужны». І ось минуло 32 роки, проректор КПІ Бялік Олег Михайлович запрошував мене написати гімн факультету та марш металургів на слова доцентів факультету. Так як наближалося 60-річчя інженерно-фізичного факультету, так він тепер називався, готувалася і книга, і фільм, а гімну не було. Я ж, звичайно, виконав це прохання. Ось так, через 32 роки я повернувся на свій факультет в якості автора гімну. Підсумовує свою розповідь Валерій Червоненко. А ми пропонуємо вам послухати цей твір. Радісним сонячним ранком столичним в напрямку рідного КПІ на факультет інженерно-фізичний в храми науки крокуємо ми. Світле життя кличе вперед у майбуття. Наш факультет знайде між справ щастя секрет. Той, хто обрав наш факультет, тут ми вивчаємо будову кристалів, а ще й структури конструкцій міцних, виливши долю свою із металів, ми як дітей пам'ятаємо їх. Світле життя кличе вперед у майбуття. Наш факультет знайде між справ щастя секрет. Той, хто обрав наш факультет, хай не завжди ми у білих халатах, трудимось чесно в умовах важких. Наші знання віділлються в булатах та відгукнуться в машинах нових. Світле життя кличе вперед у майбуття. Наш факультет знайде між справ щастя секрет. Той, хто обрав наш факультет, нам підіймати могутність країни, м'язи кріпити сталеві її, полум'ям серця народ України плавити в гарт світової сім'ї. Світле життя кличе вперед у майбуття. Наш факультет знайде між справ щастя секрет. Той, хто обрав наш факультет, світле життя кличе вперед у майбуття. Наш факультет
знайде між справ щастя секрет, той, хто обрав.